Владлена Русова, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології, теорії та історії літератури Чорноморського національного університету імені Петра Могили, заступник голови Миколаївського міжрайонного осередку «Просвіта» імені Миколи Аркаса. У вільний час влаштовує позанавчальні заходи для студентів та школярів, а також полюбляє читати книжки, театр, кіно і, звісно ж, не забуває про свою сім'ю. Тетяна Шестопалова – керівник Центру українських студій Чорноморського національного університету імені Петра Могили, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри української філології, теорії та історії літератури. Досліджує стани проблеми української культури в сучасному світі. Захоплюється підняттям престижу українського слова в Миколаєві та області. Мріє жити в суспільстві, де кожна людина займається спорідненою працею. Вірить в те, що в основі всіх важливих речей лежать любов і робота. Девіз – не зупинятися, навіть коли щось стається не так, як ти хотіла. Вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Чудовий. Ми вчора розпочали школу, то молодь... Відправили завжди... студентів на канікули? Ні, ще ні. У студентів практика, сесія, дивлячись, який курс. Ще вручення дипломів. Так, конвокація традиційна 3 липня. Запрошуємо вас і всіх глядачів. Ну, а сьогодні ми будемо спілкуватися про школу евристичного філолога. Давайте спочатку роз'яснимо семантичне значення слів. Ну, школа тут зрозуміло, філолог теж. Школа евристичного філолога. Евристичного. Що це означає? Якщо не помиляюсь, то слово це давньогрецьке. Безперечно. Евристичного ми хотіли показати, особливо ось цим словом, еврика, евристичний, що ми хочемо представити філологію дещо в новому ключі, як відкриття нового чогось. Бо насамперед філологія – це не механічно завчене правило, це не тільки коректне написання відповідних слів, правильне користування мови. Але має справу зі словом. Насамперед ми маємо справу зі словом. Слово – це порозуміння, це вміння створити свою команду, це вміння переконати, що ти найталановитіший, що ти можеш впоратися з якоюсь роботою, це вміння, зрештою, самому собі розкрити свої ж таланти. Ми вчора мали унікальні зустрічі, унікальні командні вправи, так? Якраз упродовж яких, мені здається, наші учні і отримали, ну, принаймні, перший такий імпульс розуміння того, що філолог – це не тільки той, хто приходить до дітей у клас і навчає їх, як правильно писати і як правильно говорити. І ввечері ми отримали, по-моєму, дуже хороші такі відгуки. Скільки взагалі учнів зараз ось у школі евристичного філолога і саме це учні яких класів? Наразі це 14 учнів шкіл не лише Миколаєва, а й з області, 9-10 класи. Тобто такий вік вже доволі серйозний, які вже думають і про майбутнє, і куди вони мають вступати. Так, чим займатися в житті, яку професію обирати. І вже розуміють, що таке вага слова. То наскільки важливо правильно говорити, думати, висловлювати свої думки, почуття і так далі. Я думаю, що, вибачте, я думаю, що вони, думаю, навіть не стільки розуміють, як треба правильно говорити, скільки у них є така внутрішня свобода, отакий стан свободи, коли, чесно кажучи, мені вчора здалося, що вони навіть не дуже і замислюються над тим, як вони говорять, але головне, що у них є оце відчуття простору у душі, і вони хочуть себе самовиражати. І це дуже здорово, якраз і для нас, це дуже правильна атмосфера для нашої школи. А чим займаються там діти? Що вони роблять? Ну, вчора вони спілкувалися із Світланою Чубановою, доволі відомою миколаївцею, поеткою, волонтером. І також вони проводили інтерактивні ігри і квест, літературний квест для них студенти, власне, проводили наші перший і другий курс. Це, по суті, практика у студентів така, я так розумію, ну, так? Ну, так, так. Частина практики, яка полягає в тому, що вони мають або якось цікаво залучити цих дітей, які до нас завітали, або провести якийсь захід, допомогти нас, власне, як волонтери вони працюють.
Ми до цього показували нашим телеглядачам сюжет про пісні школи. Так, літні табори. Так. Угу. Чи можна це назвати такий літнім табором, але з напрямок суто українська мова? Так, але не лише українська. Ми залучаємо і наших болгар, наших поляків, називаємо їх так, тому що в нас, ну, наша кафедра безпосередньо, ми займаємося трьома мовами. Українська на першому місці, польська і болгарська. І от, власне, ми знайомимо всіх наших гостей із культурою, з побутом, з мовою цих народів. Ну, ось цікаво про учнів. Чи знаєте ви, що самі вони захотіли прийти до цієї школи? Чи все ж таки, ну, десь там батьки сказали, та й тисячу цього року, оскільки це перша літня школа, і ми би хотіли це зробити традицією Центру українських студій, який, власне, діє в Чорноморському національному університеті, і, значить, і, власне, це захід нашої кафедри української філології. Ми хочемо зробити це традиційною такою школою літньою. От, і цього року ми в два етапи проводили ось такий відбір до цієї школи. Значить, спочатку перший етап – це треба було прислати, надіслати нам на адресу кафедри презентації, яких би наші учні могли якось нетривіально представити літературу і письменників. І ми отримали досить такі нестандартні презентації, в яких вони показали, що... Можливо, щось вас вразило найбільше? Нас меми. Ну, я не можу сказати, що прямо найбільше, тому що коли ти працюєш зі студентами, то тебе щодня вражають, і ти якийсь імунітет такий отримуєш. Да, ти постійно вражений тим, як наша молодь може ось фонтанувати різним нестандартними поглядами на нібито дуже звичні для нас речі. От, але справді ось таке уведення творчості і феноменів взагалі творчості в сучасний контекст було дуже-дуже цікаво. Тобто, ну, це, скажімо, та ж сама атмосфера, наприклад, як у квантовому стрибку Шевченка. Угу. Я думаю, всі знають про усю цю фотовиставку, так, ми запрошували. От діти, я зрозуміла, що нашій молоді вже цікаво бачити, представляти цих людей і те, що вони зробили, саме в обставинах, які є сьогодні гарячі, актуальні, і через ті питання, які нас сьогодні хвилюють усіх. Це і екологія, це і подолання стереотипів, мислення наше. І тому уже це був перший такий спосіб відібрати учасників, а другий спосіб відібрати учасників – це були есеї. От з ними нас цього року трошки менш вдало, скажімо, вийшло, тому що справді… Але вони тільки вчаться. Так, да, для нас це навчання, набуття досвіду і для них. Ми зрозуміли, що візуальні проекти, такі як презентації, пішли краще і з певним таким супроводом до тих слайдів, які вони підготували. І це нам дало змогу обрати наших учнів. Але я розумію, що наступного року має бути краще в цьому плані, тому що… Більше, ніж 14, так? Так. Але ми хотіли все ж таки ось в першій цій школі не робити дуже багато учасників, оскільки, ну, досить складно з ними працювати. А ще я би хотіла додати, що, безперечно, така би школа не відбулася, якби не робота Центру українських студій і якби не підтримка нас із боку української нашої діаспори, оскільки нас уже кілька років підтримує вдова професора Віталія Кейса, Тетяна Кейс. І вона нас і морально, і матеріально намагається підтримати в цьому плані. Тому наші школярі мають досить комфортні умови для навчання. З одного боку, це база Чорноморського національного університету, яка є досить потужною. Да? А з другого боку, це і можливість надати нашим учасникам і якісь такі екскурсії, заходи, так? Да, екскурсії, різноманітні майстер-класи, запросити цікавих людей і таким чином зробити справді ось цю школу нетривіальною. А на який час розрахована школа юристичного філолога? Вона розрахована до суботи, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. В суботу ми плануємо таку заключну прогулянку, вручення сертифікатів обов'язкове, але до вручення сертифікатів ми хотіли би от від наших
учнів, отримати певний результат. Вони отримали завдання зробити певні проекти, через які би вони могли показати своє уявлення, вірніше висловити своє бачення того, якою має бути книжка, якою має бути література. Вони вчора запропонували абсолютно різні характери якихось там творів, які б вони написали. Це може бути і хорор, це може бути і реалі там спогади, може бути якась критична рефлексія, казка і так далі, про яблучко Борю. Так, казка про яблучко Борю. От, і це справді ось такі якісь жанри, які дають змогу їм виявитися. Ми попросили зробити, можливо, невеличкі такі ось, скажімо, анотації цих книжечок, які б вони могли написати. Я думаю, що це теж буде дуже цікаво. А яке ваше кінцеве бачення, що мають отримати діти від цієї школи? Ну, окрім сертифікату. Ну, от вчора, коли ми їх питали про перший день, які в них враження, то багато хто казало, що задоволення приємна втома. Ну, от, і ми дуже сподіваємося, що так триватиме всі 5 днів. От 5 днів у нас розрахована ця школа. В нас ще попереду екскурсії. От сьогодні буквально ми будемо зустрічатися із Тетяною Губською, теж відомою екскурсоводом у Миколаєві, краєзнавцем. Які Страфлотські казарми теж нас чекають із майстер-класами, з екскурсією. І коли ми їх знову ж таки питали про які очікування, то було познайомитися, нові враження, нові знання. Багато хто сподівається на оце перше відчуття болгарською-польською мови знайомства, тому що дійсно, дійсно для них і це важливо. Тому ну, подивимося, що в суботу вони нам видадуть на гора. Я б хотіла додати стратегічні сертифікати, звичайно. Щось, якісь привілеї я маю на увазі на майбутнє? Наразі ні. Чи просто ось наразі ні, але наша стратегія, хотіла додати до того, що сказала Владлена Миколаївна, я, власне, бачу нашу школу як спосіб говорити про філологію, яка ламає стереотипне уявлення про себе, як тільки читання і письмо. Ми показуємо, що філологія дає змогу реалізуватися у значному дуже полі сучасного суспільного життя. Ну, це ж не секрет, я думаю, ви теж знаєте, що раніше на телебаченні працювали як правні журналісти, а ті, хто навчалися для філологів. Да? Безперечно. І філологія дає дуже багато можливостей і в піарі себе, і в рекламі, і власне у письменстві виявити, да, і в соціальних комунікаціях. І особливий сучасний філолог, який знає кілька мов, а власне ми даємо своїми освітніми програмами нашим учням, ну потім студентам, отримати таке знання кількох мов, особливо ми зараз відкриваємо абсолютно нову програму, як на мене вона унікальна для нашого регіону. Це програма, яка зі славістики польська, болгарська мова. Апріорі там є українська, бо треба перекладати рідною мовою з чужої мови. Одночасне вивчення і польської, і болгарської? Польська і болгарська, тому це польська і болгарська славістика, тому що у нас українською з англійською, англійською з французькою, китайською і так далі, є доволі ну, багато. Да? Але наші найближчі сусіди, у нас якось вони чомусь в бік відсунуті. А ми знаємо прекрасно, що у нас є велика громада і болгарська, да? Є представлені і поляки. І тому я вважаю, що така програма може мати успіх і результат. Тому стратегічна школа – це і спосіб вивчити нашому регіону, нашим людям, самих себе, зрозуміти себе і навчатися того, ну, що сам Бог велів, проживаючи на півдні України. Це дуже важливо. Тобто не тільки екскурсії, не тільки розваги, не тільки дозвілля, хоча б такий поштовх зробити до того. Зрозуміємо самі себе, зрозуміємо, хто ми, де ми живемо і з ким, хто наші сусіди. По-моєму, в сучасній ситуації, коли ми бачимо низку різних конфліктів, да, і вже відкритих, і таких, що назрівають, на жаль, між національних якихось там і так далі, і так далі. От мені здається, в цій ситуації вміння говорити кількома слов'янськими насамперед мовами, да, англійська вже апріорі, вже ми знаємо, ну, що але наш регіон, він вимагає того, щоб ми розуміли, що українці тут живуть поряд із поляками, із болгарами, із представниками інших. Спершу, думаю, що деяким варто ще вивчити власну українську мову. Почати з цього. Це обов'язково, і вони складатиме
ЗНО, це у нас обов'язковий такий тест проходять всі абітурієнти. І, власне, ми ж говоримо про те, що польська, болгарська, але ось українська обов'язково має. Це база. Це база. Вже є якісь результати. І ми бажаємо, що ось цей кінцевий результат вас не підвіг. Так. Дякую.